Доброго дня! Вкотре спростовуємо фейки російської пропаганди, яка з кожним днем намагається все більш зухвало брехати як власним громадянам, так і міжнародній спільноті, а також нечисельній кількості українців, які дивляться цю брехню на федеральних каналах. Отже, найбільш примітивний фейк, який вкинуто російською пропагандою, який я можу особисто спростувати, те, що візит американської акторки Анджеліни Джолі до України був терміново організований з метою начебто відволікти увагу від ситуації в Маріуполі та на Азовсталі. Так повідомляє російський федеральний телеканал «Росія-24». От що вони пишуть в своєму брехливому повідомленні. Візит Анджеліни Джолі во Львов був устроєн, щоб відвлечь внимание від ситуації на Азовсталі в Маріуполі, де націоналісти держать в заложниках мирних жителів. Так считает официальный представитель МИД России Мария Захарова. Тобто официальный речник дипломатичного ведомства ядерной державы просто бреше на весь світ. Можу стверджувати, що її візит відбувся за ініціативи самої американської акторки. Така брехня на такому високому рівні вкотре доводить, що вірити Росії, російській владі не можна. Вона навіть на офіційному рівні готова казати на чорне-біле. А причина цієї брехні у випадку з Анджеліною Джолі тільки тому, що завдяки її візиту світова спільнота звернула увагу на ті безчинства та злочини, які коять росіяни на українській території. Анджеліна Джолі – знакова особистість для всього світу, для в тому числі громадян великих країн, партнерів України. І, відповідно, громадяни цих країн, почувши правду про знущання росіян, відповідним чином реагують і декларують наміри до своїх політиків, щоб ті підтримували Україну. Відповідно, так і працює дипломатія на рівні провідних впізнаваних облич світу. А Росія в цьому випадку вкотре програла, тому що правда про їхні злочини стає відома простим пересічним громадянам іноземних держав. Але поїхали далі. Не тільки про цих брехунів сьогодні говоримо, а ще один вкид від «Росія-24» – це те, що начебто Україна демонстративно відказалась від жителів Херсонської області, відключив їм мобільну зв'язь. Це брехня. Україна не відключала мобільний зв'язок для Херсонщини. Цей зв'язок зник через знищення інфраструктури внаслідок бойових дій, розв'язаних самою Росією. Для того, щоб контролювати місцеве населення, вони відключили мобільний зв'язок і підключають російський. Таким чином намагаються контролювати на рівні навіть обміну в соціальних мережах інформації те, що між собою говорять люди. Тому що Херсонщина не здалася Росії, і рух опору відбувається на низовому рівні. А російська пропаганда називає це начебто зловмісні дії самої української влади. Це брехня. Натомість сама російська пропаганда входить в кризу жанру, і вони намагаються розкрутити сюжет на рівні героїзації однієї з українських бабусь, яка з червоним прапором вийшла зустрічати начебто окупантів. Хоча насправді в цьому населеному пункті там були українські збройні сили, які принесли їй продуктовий пайок. Відповідно, вони цей міф про бабусю розкручують на всіх своїх федеральних каналах, не маючи інших героїв серед українського місцевого населення, які готові приймати окупантів. Вони знайшли цього персонажа, яка навіть не з російським прапором, а з радянським прапором вийшла на вулицю. Ця криза жанру, вона вкотре доводить. Українці не раді російським загарбникам на нашій землі. А росіянам доводиться вигадувати міфи для того, щоб їхня внутрішня пропаганда хоч на когось та й спиралася. До речі, для того, щоб в якийсь спосіб додати живості цим пропагандистським сюжетам, в окупований Маріуполь прибув топ-пропагандист Соловйов, який чомусь не ходить по місту без бронежилета та шолома. Хоча вже не перший тиждень росіяни стверджують, що вони все контролюють в цьому місті і повністю оточили
так званих, як вони брешуть, націоналістів на металургійному комбінаті «Азовсталь». Соловйов стоїть біля медкомбінату імені Ілліча. Це абсолютно інше підприємство. І начебто за своїми ж власними пропагандистськими твердженнями там мало бути все в нього добре. А він чомусь стоїть в бронежилеті та шоломі. При тому, що його співрозмовник без шолома. Ще один вкид від іншого пропагандиста топ-рівня, російського брехуна Коца, кореспондента «Комсомольської правди», відомого в Україні за своїм вкидом про так званих вагнерівців. Цей Коц публікує відео, де стверджує, що ПВО збиває українські байрактари на Ліманському направлінні. В чому брехня? Брехня полягає в тому, що за російською ж версією вони вже давно знищили всі українські байрактари. Вони ще в березні повідомили про знищення передостаннього українського байрактару. Потім, минулого тижня, вони казали, що вони знищили українські байрактари над Росією. На цьому тижні вони повідомляли про те, що вони збили 3 байрактари над островом Зміїний. А тепер вони знищують ще байрактари над Лиманом. Тобто вони вже самі заплуталися в своїй брехні. Не можуть порахувати, скільки ж українських байрактарів вони вже знищили, якщо вони продовжують їх і далі в лапках знищувати, брешучи про це своїм громадянам, а вони все не зникають. Треба бути більш вправними в математиці, нешановні російські брехуни-пропагандисти. Ну і традиційний фейк на завершення, який вже 2.5 місяці циркулює в російських пропагандистських джерелах про начебто біологічну зброю, яку вони виявили на території України. Russia Today, державний російський пропагандистський ресурс, повідомляє. Слідственний комітет установив круг ліц, зв'язаний з воєнною біологічною діяльністю на Україні, в тому числі представителі Пентагона, заявив Russia Today, представитель Слідственного комітету Бастрыкин. С 2005 года США финансировали биологические программы на Украине и так далее и тому подобное. Ця брехня вкотре сказана державними представниками Росії, слідчими органами. Вкотре показує, що вони не соромляться вкладати неправду навіть в уста офіційних осіб, не просто пропагандистів на кшталт Соловйова і Коца. Спростування цієї брехні давали самі російські хіміки та біологи. Жодної біологічної зброї на території України не розроблялося. Ні українцями, ні Пентагоном, ні Державним департаментом, ні Джорджем Соросом, ні сином Байдена. А це все їхні версії, які вони вкидали по черзі в медіапростір, навіть незважаючи на те, що вони суперечать одна одній. Друзі, зберігаємо критичне мислення, довіряємо українським збройним силам, українським офіційним засобам масової інформації, зокрема українському телемарафону та українському політичному керівництву. До зустрічі!